Житомирський музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова святкує день народження. Цього дня музей зустрічає відвідувачів незвичайними екскурсіями, майстер-класами, іграми та демонстрацією космічних мультфільмів. Постала необхідність зміцнити обороноздатність країни. Тому Туполєв отримує від уряду завдання. Він починає розшукувати в тюрмах та таборах спеціалістів з військової техніки та ракетобудування. Серед тих 200 чоловік, що вдалось відшукати, був і Сергій Павлович Корольов. Це стало причиною для переведення його у інший табель тюремного типу, де розробляють реактивні двигуни для авіації. Привітали колектив музею зі святом і посадовці. Звичайно, не кругла дата, але приємно сьогодні бути на дні народження все-таки в такому музеї, тому що наш музей – це наша візитівка, візитівка нашого міста, візитівка нашої області. І я думаю, що надалі музей, не думаю, переконаний, надалі музей буде розвиватися. Сесія обласної ради, яка відбулася 26 числа, виділила 1 мільйон гривень. Часом можна було зробити вентиляцію, проводку зробити і таке інше. У нас прийнято музеї сприймати як старовину. Але цей музей – це не старовина, це не минуле, це майбутнє. Наші земляки, українці, 100 років тому були попереду світової думки, світових технологій. І ці ж гени в нас є. І для мене дуже було важливо, що українці і зараз є на передовій цього процесу. Відсвяткував музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова свою 48-му річницю. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, телеканал СК1.